Полтава. Доброго ранку. Сегодня у нас в гостях Елена Вахницкая. Такая очаровательная женщина, женщина-путешественница. Наверное, журналист. Журналист, это само собой, но вот путешественница, вокруг этого, наверное, сегодня будем и крутиться. Да, очень много раз. Стоп, подожди, да. Лен. Да. Доброе утро, пожелания полтавчанам. Хай цей день вам принесе хоча б 2-3 десятки приємних зустрічей і подій. Я не погорячилась. 2-3 десятки. Вот это было бы такой здорово. Насыщенный, активный день с улыбками по телу, чтобы у вас аж скулы болели от улыбок, да? Где-то так. Итак, Света, да. Вопрос. Да. Лен, побывала очень много раз за границей. Сколько? Где? От скільки я не підраховувала, тому що в деяких країнах доводилося бувати двічі, тричі, більше разів. Але ми якось сіли з чоловіком, підрахували, то відвідала я 17 країн. Ого! Це Європа? Так, Європа. До Америки я ще не дібралася. Але все попереду. Мене подруга там до Мексики запрошує, але єдине, що зупиняє, це дуже дорого. Як почала путешествувати? От, путешествувати, з чого почалися? Скільки літ? Ну, зовсім з маленького віку у мене тато військовослужбовець. То ми постійно переїжджали туди-сюди, туди-сюди. І для мене був більш такий нормальний стан. Це коли валізи пакуються, валізи розбираються, знову валізи пакуються, валізи розбираються. Ну, ось так. Різні школи. Так. Діти воєнних. Весело. Самые яркі моменти і страни, які можна виділити серед всіх 17. Оце дуже важке питання, легке і важке. З одного боку, скажу, най-най країни. Ну, звісно, перша в рейтингу, в категорії країни, яка мене здивувала, вразила, це Швейцарія. Настільки це все там, з одного боку, тут тобі природа, а тут тобі людина робить якісь зручні тротуари, бігові доріжки. Але вони всі так вписуються в природу, що це не помітно. На велосипедах там їздять часто? Так, але там дуже люблять бігати. І коли бабуся там років 80 навколо озера там 5-6 кілометрів намотає, я спочатку дивувалась, кажу, як? А потім мені кажуть, ну ті, хто друзі, які живуть і працюють за контрактом, там кажуть, а ти спробуй. Кажу, та ну я не люблю зранку тим більше бігати. Спробувала, а воно легко. А виявляється спеціальне покриття, яке повністю знімає навантаження. Амортизує. Так, суглобів. І це легко, приємно. І у них це навіть вважається нормально, коли ви в суботу поїли сир розплавлений з винцем білим, йодлі поспівали. От, там теж дуже люблять йодлю ці співати. О, дуже класна штука. От, а потім наступного дня всі на порт, всі на бігові доріжки. Так що так. Після сира і вина пішли бігати. Ну, я ж думаю, вони там не злоупотребляють, в принципі. Ні. І оце поєднання гори, озеро, свіжий воздух, свіже повітря. Мери дуже люблять маленьких містечок, особливо коли туристи їдуть. Це взяти пригоршення води і випити, тобто показуючи, яка вона чиста. Ну, не дарма ж Набоков приїхав провідати сина і залишився на 22 роки там жити. Провідав так на чуть-чуть. А саме, ну, я думаю, негативные моменты тоже какие-то неприятные встречались во время путешествий. Здравствуйте. А какие именно? Есть ли такие? От майже не було. Хоча є країни такі, як, ну, знову ж кажу, різні люди є в різних країнах, і українці різні. Скажімо, та ж Румунія. Коли дуже бідні доброго люди. Доброго утра, приходите к нам, добрий ранок, скажете. Конечно. Доброго ранку. Дуже люди бідні, і дітки бідні, і хочеться їм щось дати, але вони вже звикли оце дай, мани. Це стиль їх життя. Так, це стиль життя. Навіть в Угорщині, яка нібито така, ну, не бідна країна, але є міста, містечки, де живуть роми компактно, і там попереджають туристів, що бережіть свої гаманці, і там тільки виходиш, і от мани. Вопрос ромов. Сьогодні ви виїжджаєте в командировку в Ужгород, я слышу,
слышал по этому вопросу. Расскажите немного цель командировки. Вы так суворы и серьезно, цель командировки. Саша прямолинейный. Нет, дело в том, что у нас же на этом передача построена. Позитив света, а я... Нет. Рубается. Не негатив, але такі серйозні питання. Серйозні вопрос. Ну, правда, щоб я так зранку не... Немного розслаблялась, так. Ну, я їду не тільки з цієї причини, та Роми, а в Ужгороді відбуватиметься міжнародний конкурс, міжнародний фестиваль телерадіопрограм, він має назву «Мій рідний край». Присвячений він різним національним етнічним меншинам, які живуть, ну, скажімо так, не на своїх історичних батьківщинах. Зазвичай там беруть дуже багато країн участь, приблизно 30-40, навіть колись з Японії чехи приїхали. Чехи з Японії, от тобі компактна діаспора, яка чехів, яка проживає в Японії. І я везла, ну, коли запропонували взяти участь, в мене є цикл програм «Полтавщина багатонаціональна», де я розповідаю про свої, де я розповідаю про ті національні етнічні меншини, які проживають на території області. І от коли запропонували взяти участь, ну, я чомусь так спочатку думала, у нас дуже колоритні грузини, вірмени, німці молодці, активні такі діаспори. А я чомусь, ну, не знаю, знаєте, як от рука потягнулася, взяла програму саме про ромів, про інтеграцію миргородських ромів в українське суспільство. Тому що, коли ми, до речі, чистили цю програму, наші режисери і звукооператори все, ух ти, вони ще й з адвокатами навчаються, ух ти, їх ще й юристи навчають, ух ти, так у нас скоро і роми будуть розумніші за нас, корінних жителів, корінних українців. І я відправила цю програму. Потім мені телефонують з Ужгорода і кажуть, ми вас обов'язково чекаємо, тому що у зв'язку з подіями в Лощинівці, які сталися, сумні оці події, сумнозвісні, оця програма надактуальна. Ну, їду. А як ви думаєте, такі события плохого характеру, вони є предпосилки, наприклад, в Миргороді? От ви изучали Миргород, чтобы такое произошло, потому что, ну, я не знаю, полтавские ромы вроде живут нормальной жизнью, но ну, у нас вот под Полтавой тоже взбунтовались люди по поводу ромов. Было такое? Да. Я не помню, что было. Да, есть вот такие предпосылки моменты к сложным отношениям между этническими ромами и... Вот самое Миргород и Кременчук, это тоже место компактного проживания ромов. Я думаю, немає. Чому? Тому що там місцева влада, як то кажуть, на своєму місці. Вони їх залучують до проєктів різних громадських. Вони влаштовують їм якісь там, можливо, свята, роз'яснення. Вони пропонують їм зустрічатися з представниками соціальних служб. Тобто вони навіть знають, можливо, навіть ліпше, ніж ми з вами, деяку субсидію як оформити, як яку допомогу отримати. Тобто вони не залишаються без діла. Так. І влада таким чином, залучаючи їх до якоїсь, ну, не знаю, спільної роботи, вони все-таки і запобігають, можливо, якимось таким соціальним, як я кажу. Тобто государство на своєму місці, государство виконує свої функції. Тут більше не держава, а місцева влада. Хоча ну, держава не так давно ухвалила стратегію до 2020 року. Саме вона так і має назву «Інтеграція ромської громади в українське суспільство». Ціленаправлена іменно на ром. Так. По поводу путешествий. Лен, вот сегодня, точнее, слышали, на днях была ситуация неприятная на ЖД вокзале с билетами. Так. Вкратце, интересно, потому что я мимо ухом слышала. Так, так. До речі, я, можливо, вже десь і звикла за кордоном не звертати увагу на такі маленькі, ну, скажімо так, нестиковочки, що стосуються квитків. А у них теж є свобода, але, да? Так, але дуже рідко. Це хіба що щось з погодою, скасовано рейс або щось замінено. Це, ну, ну, скажімо так, це нонсенс більше. У нас наша улюблена південна залізниця. Збираємося ми з колегою їхати, пішли купувати квиточки. Прийшли майже за 3 тижні. Кажуть, ні, залишилися тільки верхні полиці, ви можете тільки їх придбати. Як ми там не просили, можливо, там буде бронь, якусь знімуть, хоча б одне місце, тому що це і питання безпеки багажу, щоб нижнє було, щоб можна було валізи поскладати. Ні-ні-ні, все розпродано, нічого немає. Ну, добре, минає десь тиждень.
Їдемо ми з чоловіком в машині, я дивлюся планшет, дивлюся, цілий вагон. Будь ласка, нижні, верхні полиці. Ми заїжджаємо на південний вокзал, це ми на Київському купували. Підходжу до каси, кажу, можна у вас придбати? Можна. А яке місце, щоб нижнє? Та, будь ласка, на вибір купуйте, що хочете. Я кажу, а як так, що більше тижня тому я не змогла придбати квитки? Вони кажуть, а вам хіба не сказали, що у нас така система? Коли весь вагон ми розпродуємо, залишається 4 місця, ми відкриваємо продаж на інший вагон. Я кажу, ну добре, якщо це, скажімо, там літня людина, інвалід, якщо людям дійсно вони везуть багаж, їм потрібна хоча б одна нижня полиця валізи сховати. Це нас не стосується. Ну добре. Кажу, ну всі купую, за інші повертайте гроші. І тут-то почалось. Виявилося, що касирка не знає, як це робити. Ого, а вже давно вона там працює, ну, де просимо чи ні? Ну, розумієш, зважаючи на те, що за 5 хвилин зібралася черга, чоловік 20, всі кричали, всі, я вже не цікавилась, скільки вона. Ну, але вона так, вік десь за 40, за 50, тобто ну, то це вже немолода дівчинка. Бути опит. Вона покликала колегу, колеги не змогла зрозуміти, вони покликали старшу зміни, вони це все з'ясовували. Зрозуміло, роздрукували мені акти, які я повинна заповнити, роздрукували мені там кіпу паперів, які я повинна заповнити. І це потрібно йти в банк, з'ясовувати мій банківський рахунок, код банку. Ну, ого, слухайте. Короче, що угодно, але є ті ви зверху, так? Да? Ні, я вже придбала на нижній полиці. Вона ж старий білет, я купила, щоб по-нормальному, да. Нормальному, ну, там в вагоні, де вона. Я просто була шикована, кажу, я нещодавно в Одесі нормально здавала квиток, мені одразу гроші повернули. На що мені подивились і сказали, так тоді ж ви готівкою платили, коли купували? Кажу, так, а це ж ви карткою скористалися? Не купуйте, не користуйтеся карткою заплатною, тільки за наличку. Тільки кешом, так, платіть. От чому ми знаходимося противоположно від Америки, там сплошной. Карточка, 100 долларов – это уже проблема в кармане наличными. А у нас все наоборот. Мы любим наличные, ходим на базар наличные, тратим. Это, кстати, очень серьезная проблема, которая ну, почему-то существует в нашей стране. Ну, что поделаешь? Не, ну это еще не все. О, еще не кончилось. А як не зло, у мене картка закінчилась 31.08. Я кажу, а що ж мені вказувати, я ще не знаю номера нової картки своєї. А що сказала, ну тоді можуть і не повернути. Каже, ні, дівчата, за 600 гривень. Я кажу, зроблю так, що ви мені повернете все. Нічого собі, да, звісно, от це путешествие. Да, я делаю вывод очень простой. Наше государство существует только за счет таких людей, как Елена. Она на позитиве все видит. От Света, Елена, они, вроде бы это проблема, но смотрите. Лена сміювалася. А що делать, не плакаєш? Ну, ми вже плакали своє. Це кілька днів по тому, а тоді я була дуже зла ввечері. Ну, не знаю, я скільки днів з вами созванююсь, ви все время на нормальній волні, на веселій. Лен, а привозите ли ви за границу какие-то сувениры, памятные вещи и какие любите? Мы спочатку... Автомобили? С каждой страны по авто. Ні, тоді я, до речі, винятково до Німеччини в'їздила. А ви знаєте, спочатку, як і всім, такі початківці, подорожуючи, ми з чоловіком не везли, ми тягли з собою багато усілякої фігні. Перепрошую на слові. Ну, різних якихось там, як така, мілих подарочків, які ми роздавали. Ну, магнітики це ще так, так. От, хоча потрібно вже скоро буде новий холодильник купувати. От, роздарювали це все. А потім ми вже стали думати, куди їх дівати. І якось я зайшла до своєї подруги, яка набагато раніше почала подорожувати зі своїм чоловіком. І вони цілу кімнату виділили. І до цього подарунки і сувеніри. А потім вони вирішили, що ціла кімната пропадає. Вони дитину звідти виселили, двокімнатна квартира, вони втрьох жили в одній, а там у них такий музей був, де вони побували. От. І вони це все роздали, роздарували і сказали, що більше нічого возити не будуть. Отак і ми. Але інколи ми, ну так, от, зрідка
дозволяємо собі, можливо, шоколад елітний, можливо, там трішки інколи там коньячок якийсь такий гарний. От, інколи навіть речі, там розпродажі, і навіть з цим курсом це дешево. Доступніше, ніж у нас. Так, ну, але це потрібно натрапити, це відслідковувати. Тобто, якщо ми випадково натрапляємо, ми купуємо. Якщо ні, такої мети немає. Все, більше ніяких подарунків. От чому западна економіка процвітає. Тому що Леночка їздить і покупає всякі мелочі. Уже не купую. Уже все. Не переживайте, другі, що їдуть, 70% населення України ніколи в житті не виїжджали за пределы Украины. А кто выезжает, не возвращается? Те, кто выезжает, есть такие, что не возвращаются, а те, кто едут, везут вот эту мелочь. Потом покупают холодильники, еще одни, для того, чтобы вешать было куда магнитики. Вы представляете, как экономика Запада поддерживает? Хоча, знаете, магнитики тоже зараз, это речь не дешево. Они стоят в среднем десь 7 евро, порахуйте. Якщо раніше... Хороший подъем. Бабушка, дедушка, сосідка, колеги. Представляєте? Тепер як в анекдоті, один тільки для себе. Процентової собівартості. У нас сьогодні достатньо свіжо в Полтаві, да, сонячно. 23 градуси, обіцяють. Да, в принципі, до 23. З собою теплі речі в поїздку приготовили? Ні, Ужгород, Закарпаття, це такий, якщо говорити про погоду, регіон специфічний. Там гори і Закарпаття, воно в такій, знаєте, як ложбінки. Ложбінці, так. І там тепло завжди. Я навіть розкажу цікаву історію. Як я колись їхала на конкурс вперше туди, подивилася усі можливі сайти з погодою, подивилася, що там буде від 16 до 18. Ну, зараз я так, швидко зібралася, невеличка валізочка і поїхала. А тоді ж я, боже, міжнародний конкурс, вау, треба взяти багато суконь, під них оце треба взяти, так, ну, в общем, все-все-все. Я тягла величезну валізу, непідйомну. Там той журналіст, який зустрічав нас, він був шокований і сказав, що ви привезли? На скільки днів? Ну, тоді на тиждень. Ну, зараз все одно. Я разів у 5 менше везу. Так от. І я, ну, на кожен день, зранку і ввечері, в мене був новий наряд. І от ми приїжджаємо. Там в той день дійсно 16. Під вечір тепліше і тепліше. І всі 6 днів плюс 30. У мене теплі сукні, теплі колготи, теплі туфлі під них. І в мене були такі легкі джинсики і вишиванка. Mm-hmm. Я її щодня прала і щодня ходила в вишиванці. І всі казали, о, то ви зі Львова? Кажу, ні, я з Полтави. Боже, які в Полтаві патріотичні люди. Вони винятково в вишиванках ходять. Кажу, так. Лен, музику яку любите слухати? Різно. А, до речі, після того, як я приїхала і пожалілася вдома, чоловік сказав, так це реально, щоб ти їхала з одними джинсами і вишиванкою? Так, оказывается, муж відкрив нові грані. Так. А стосовно музики, дуже різно, дуже різно. Друзі дивуються, починаючи від Scorpions, Чорної кави, раніше теж в цьому напрямку був такий гурт, Лара Фабіан, Адель, Руслана, Ніна Матвієнко, етнічні в неї є досить такі цікаві для мене, принаймні, альбоми. Тобто дуже різно. От з цього, якщо ви подаруєте від мене полтавцям щось. Та ну ні, ви зі старта сказали скорпи, і для мене вже все, я вже... А, Саша вже зразу, дай собі галочку. Ну тоді Скорпіон. Ну що, тоді полтавчанам желаємо доброго утра, позитивного дня. Лен, вам удачнішої дороги. Хороших эмоций. Вот 30 человек, как минимум, в позитиве, что ваши скулы болели. Всем доброго утра. Не обращаем внимания на курс доллара. Спокойно живем. Говорят, цены на базаре все равно немного падают. Ну, по доллару вроде бы нищаем, а по ценам на базаре мы такие вроде как богатеем. Переводим в доллары, не в доллары, переводим гривны в лук, а не в доллары. Будет веселее. До речі, це питання мені найчастіше ставлять друзі, які приїздять із-за кордону, які там довго вже живуть, за контрактом працюють, або на ПМЖ виїхали. І кажуть, як ви примудряєтесь отримувати, ну, скажімо, там, 150 доларів чи 200, так? А жити на 500. Ми самі легко не знаємо. Дуже Україна. Всем доброго утра. Доброго утра. Удачі. Доброго дня. Как минимум 500 доларів вам в день, щоб получалось.